Рокуючи військовослужбовців Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії Сухопутних військ. Бійці центру брали активну участь у виконанні бойових завдань на Донбасі, зокрема в Дебальцевому, Волтаванці та Маріуполі. Радний розрахунок очолює начальник штабу зараз військового полігону майор Олександр Купільський. В парадному строю прикордонники комендатури швидкого реагування даденого регіонального управління. Самі дії в зоні АТО 12 прикордонників відзначили високими державними та відповідними народами. Очолює колону заступник начальника економічного населеного центру підполковник Андрій Сватерук. Національної гвардії України представлений другою Галицькою бригадою Національної гвардії України. На рахунку бригади значна кількість виконаних бойових завдань в зоні проведення АТО. Державними нагородами відзначено 10 військовослужбовців частини. Колона Національної гвардії